Це товстенький песик невеликого розміру. Він має короткі лапи, хвіст гачком, мило зморшкувату мордочку. Оченята цих собачок темні, як вуглинки, і блискучі. Важать мопси приблизно 6-8 кілограмів, а по висоті 28-32 сантиметри. Шерсть зазвичай коротка, гладенька і блискуча. За кольором буває чорною, бежевою та навіть сріблястою. За характером це добрий, грайливий, активний і чарівний песик, але іноді буває дуже впертим. А ще мопси мають почуття власної гідності. Однак при цьому люблять бавитись зі своїм господарем. На прогулянках за мопсами варто пильно стежити, тому що вони дуже допитливі та пхають свій носик усюди. У холодну пору року ці собачки можуть подовгу спати, особливо якщо вони зариються у теплий плед.